Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати класичний коктейль, який входить в список ідей класичних коктейлів. І назва цього коктейлю – Last Word. Останнє слово. Але я буду готувати його не класичну версію через те, що його склад входить лікер під назвою Green Chartreuse. Його дуже важко зараз знайти, тому що у 2023 році монахи картезіанського ордену, які саме виробляють цей лікер, казали, що з них досить, вони хочуть займатися своїми духовними практиками і тим вони, чим займаються в своєму ордені. І тому будуть виробляти 1 300 000 пляшок у рік. Може хтось сказати, що це забагато, але ні, скільки його вживають по всьому світу, це дуже мало. Тому замість нього я взяв ось такий лікер Dolin Jenny Pu, або Jenny Pu, вибачте, не знаю французьку мову. Він максимально наближений до Chartreuse, але, ну, звісно, не він. Я довго шукав цей лікер, але не мог знайти його. Тому... Оригінальний ти маєш на увазі, так? Так. Саме Chartreuse. Тому, як буде змога, обов'язково приготую. Наразі, вибачте, буде такий. Що ж, тепер перейдемо до коктейлю. І перша згадка про цей коктейль була в таких менюшках, які висилали детройтській спортивній команді за липень-серпень 1916 року. Але в цих брошурках, де були коктейлі, не було складу. Була тільки ціна. Як думаєш, скільки коштував цей коктейль 1916 року? Як думаєш, скільки коштував цей коктейль 1916 року? $1.50? Ні. Більше? Менше. Долар? Ще менше. 70 центів? Двічі дешевше. 35 центів. І він коштував двічі дорожче, ніж Манхеттен. Ого. Так. Ну, 100 років тому майже. Так, але все одно, напевно, блін, 17 центів коштував Манхеттен? Так. А цей коктейль коштував 35. Так. Це дуже дорого. Ну, певно, на ті роки, та, ну, більше дорожче, це дуже дорого. Так. Перший рецепт цього коктейлю з'явився в книзі, датований 1951 року, від автора Теда Сосьє «Bottoms Up». Що ж, перейду до готування цього коктейлю. Готується він... Готується цей коктейль методом шейк, і пропорції для цього коктейлю запам'ятати дуже легко, тому що там все в рівних пропорціях. Я буду наливати по 25 мл. І почну з лікера Maraschino. Далі сухий джин, лікер Jenny Pu та сік лайму. Тепер треба додати лід та збовтати коктейль. І перелити його в келих шейк. І залишилось тільки прикрасити його вишнею Maraschino. І коктейль Last Word готов. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Давайте пробувати такий чудовий коктейль під назвою Last Word. Останнє слово. Але не Word. Ну, достатньо цікаво пахне. Він такий дуже незвичний за смаком. Цей лікер, він трав'янистий, так? Так. Угу. Ой, клас. Мені прям дуже подобається. Так, гарний коктейль. І добре відчувається прям все, що туди налито. Навіть джин. Хоча зазвичай джин, не знаю чому. Джин дуже яскравий за смаками, за ароматом. Але інколи він в коктейлях губиться. Так. Тут прям чудово відчувається і лікер, і Maraschino. Ну, лікер – це Jenny Pu. І Maraschino, і джин, і лайм. І мені прям максимально подобається коктейль. А, мені теж подобається коктейль. І я вам скажу так, що мені взагалі подобаються коктейлі, ну, ті, які ми куштували. І там, де є ось цей лікер вишні Maraschino, він дуже гарно поєднується з багатьма алкогольми. Тут і те, що я люблю джин, гарно відчувається, і цей лікер, і ось цей Jenny Pu, Jenny Pu, не знаю. Ну, написано Jenny Pu, ну, типа, ігрик в кінці, але... Тоді я вчила французьку, я тобі скажу, що це Jenny Pu.
Але я десь бачу, що пишуть, типа, і в кінці. Угу. Ну, типа, джинпі. Угу. Тому... Ну, це лишається його назва під питанням, але сам лікер досить смачний. Я би хотіла спробувати шартрьоз. Але, ну, я маю на увазі не... Ну, можна спробувати і просто лікер, а я би хотіла спробувати цей коктейль з шартрьозом і потім порівняти їх, наскільки вони відрізняються один від одного, хоча ти мені казав, що багато хто рекомендує на заміну, ну, шартрьозу ось цей лікер. Я ж багато шукав, ну, чим замінити його. Угу. І, ну, багато хто там що радить, але всі збігаються, що от саме цей лікер, він максимально схожий. Угу. Ну, максимально наближений. Але знову ж таки, не він. Ну, от і мені було б цікаво порівняти. Сам коктейль в тебе вдався, мені він подобається. Він... зараз спробуємо, скажу. Я би хотіла його віднести або до кислих, або до солодких. Але ні. Він... Але ні, та, от справа в тому, що він... Тут два лікери, і вони балансують оцю кількість лайму, і воно прям і не кисло, і не солодко, от прям, ну, як треба, не знаю. Так, але знаєш, все одно є такі коктейлі, вони або більш солодкі, або більш кислі, то тут реально все супер в балансі. Не випирає лайм, хоча лайм теж суперактивний в коктейлях. І тут класно все поєдналось. Дуже чудовий коктейль. Я б, напевно, точно віддала би за нього трохи більше грошей, ніж за Манхеттен. Хоча я думаю, що там просто справа в тому лікері, який і так сам по собі коштує достатньо дорого. Ну ні, в свої часи, коли він був на ринку, він коштував, як, ну, всі звичайні лікери, я пам'ятаю, там... Десь 20-х роках, десь так, 20-19-й, він коштував там, типу, 700-800 гривень за пляшку. Ну, тобто, як звичайна ціна. Так. Ну, трошки звичайна, ну, на ті роки, але зараз, якщо б він був на ринку, ну, коштував би, ну, 1000. Ну, може, це... до 1500. Ну, так, і я б готов дати був такі гроші. Ну, я не кажу, що це супер багато, але за лікер, будемо відверті. За алкоголь? Ти кажеш, тобі він подобається. Так, мені прям дуже смачно, він дуже ароматний, дуже насичний за... Бачите, навіть не договорив, вже почав пити. Мені насичний за смаками, прям реально дуже багато смаків, дуже приємний, і мені подобається от рівень кислоти. Так. Я не знаю, ну, я б залюбки пив і пив цей коктейль. О, до речі, так, він дуже легко п'ється. В плані от по смаках, по відчуттях... От іноді від коктейля залишається ось такий момент на післясмаку, що ти не поспішаєш його там пити. Ну, він такий або приторний, або щось яскраво виражене, і ти так потрошку собі попиваєш. То цей от хочеться пити, правда? Та. Знаєш, от трав'янисті коктейлі, вони взагалі бувають, лишають такий от присмак або гіркий в роті, ну, дивлячись, який лікар. От, то це достатньо легко п'ється, швиденько всі смаки змиваються і лишаються. От у мене зараз я відчуваю хіба тільки лайм. Ну так, та, згодом з тобою, але коли от спочатку п'єш, він дуже, ну, дуже насичений, так. Такі інтенсивні. І, ну, мені подобається. Це класно, і ще раз кажу, класно. Так, готуйте, будь ласка, такий коктейль. Якщо у вас раптом вдома десь завалялась пляшечка зеленого... Або жовтого. Ну, і жовтий прийму. Жовтого або зеленого шартрьосу. Зв'яжіться з нами, будь ласка. Або напишіть про це в коментарях, ми вам самі напишемо. Так, ми готові і заплатити, і прийняти подарунок. Так. Або у вас є змога відправити нам якось, може, в Європі. О, там легше його знайти. Теж залюбки і заплатимо, і скажемо вам дякую, якщо просто подарунок буде. Ну і пам'ятайте, споживайте алкоголь в міру, підписуйтесь на наш канал, щоб споживати алкоголь. Ставте лайк цьому відео. Пишіть коментарі. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові наші відео. А якщо ви потрапили на наш канал вперше, переходьте і дивіться інші відео. В нас же дуже багато рецептів. Да, у нас багато коктейлів, класичних, некласичних твістів на класику. Ви знайдете, що подивитися. Так. А, до речі, знаєш що? Ми давно не казали їм дякую. Дякую за перегляд. Так. Па-па.
Па-па!